Турнір з волейболу серед чоловічих команд відбувся 13 червня на спортивному майданчику Шаповалівської філії Соснівського освітнього комплексу «Ліцей заклад дошкільної освіти Конотопської районної ради». За головний приз змагалися три команди – господарі майданчика, ветеран Конотопщини та рай з північ села Успенки Боринського району. Вони зіграли між собою в одне коло. Молодші за віком волейболісти Буринщини почергово обіграли суперників з рахунком 2-0 і достроково здобули головний приз. А ось за друге місце боротьба була напруженою. Гра між командою Шаповалівки та ветераном Конотопщини стала справжньою окрасою турніру. Перша партія проходила у рівній боротьбі. Господарі в кінці партії виявились більш вдалими і здобули перемогу з рахунком 21-17. А в другій продовжували нарощувати перевагу і рахунок переконливо це демонстрував. 8-2, 15-5, 18-9. Лише після цього ветеран Конотопщини здійснив відчайдушну спробу врятувати партію, проте лише скоротив відставання. Перемігши в другій партії 21-15, господарі здобули друге місце. Кращими того дня на майданчику були Андрії. Це можна стверджувати хоча б тому, що призи кращих гравців кожної команди отримали волейболісти, які носили це ім'я. Це Фоменко, Райз Північ, Марушка Шаповалівка та Панюта, ветеран Конотопщини. Далі за традицією добірка вражень від переможців і приємні хвилини нагородження. Турнір дуже видався хороший. Ми кожен рік приїжджаємо на цей турнір. Всім бажаю здоров'я, щастя, щоб всі не боліли. Ну і за спорт. Турнір з волейболу серед збірних команд сіл Конотопського району і представник наш один з Боринського району. Третє місце зайняла команда ветеран Конотопщини. Ветерани. Друге місце команда села Шаповалівка. І перше місце і кубок зайняла команда рай з північ село Успенка. І кубок. Кубок красивий. Так, кращі ігроки команд. Райс Північ Успенка, Фоменко Андрій. Діва Любів. На футбольну чашку. Так, команда Шаповалівка, Марушка Андрій. Вітаю, держи. Возьмите-ка Андрея. И ветеран Конотопщины Панюта Андрей. Розпочався на Конотопщині футбольний сезон. Він розпочався розіграшем Кубка району. У цьому турнірі беруть участь 8 команд. 6 репрезентують села нашого району, Віталія – сусідню Буринщину, 8-м учасником став ветеран Конотопщини. У зустрічах 1/4 фіналу були зафіксовані такі результати. Кристал Курилівка, Віталія Чернеча, Слобода 6-0, Сейм Кузький футбольний клуб Юрівка 5-1, футбольний клуб Салтикова і футбольний клуб Підлипне не змогли в основний час виявити переможця, рахунок основного часу 2-2. В серії пенальті більш точними були підлипненські футболісти, вони здобули перемогу з рахунком 5-4. І остання гра агропостач Зірка В'язове. Ветеран Конотопщини закінчилась з рахунком 3-2 на користь в'язівчан. У півфіналах обидві гри закінчились впевненою перемогою майбутніх фіналістів. Кристал з Курилівки поступився Кузьківському Сейму 0-3, а агропостач Зірка В'язове перемогло футбольний клуб Підлипне з рахунком 8-2. На 21 червня у Малому Самборі запланований фінальний матч. Кубок району розіграють Сейм та агропостач Зірка.